Вчора відносно одного підозрюваного судом уже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Щодо інших підозрюваних, питання щодо обрання запобіжного заходу буде вирішуватися сьогодні. З одним із підозрюваних укладено угоду про визнання винуватості. Він пішов на співпрацю зі слідством. Сьогодні готується повідомлення про підозру ще щодо трьох осіб. Визнано 10 потерпілих та допитано. Проведено 19 впізнань. В рамках цих кримінальних проваджень нами встановлено ще 15 осіб, можливо, причетних до цих подій. Значить, 9 з них вже встановлено. Робота триває, інформації дуже багато. В тому числі використовується та інформація, ті матеріали, які в тому числі нам предоставляють і телебачення, і соцмереж ми беремо.